messze nem állsz az igazságtól. This is Miloslavska Street. Обережно, двери зачиняються. Наступна станція – Милославська. Please open up the doors. Your next stop is Miloslavska Station. Будьте уважні. Власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка.
This is Miloslavska station. Цитаемый стейшн. Будь ласка, поступайтеся місцями особам з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам. Обережно двері зачиняються. Наступна станція – Сержан Лифарія. Please stand clear of the doors. Your next stop is Сержан Лифарія Station. Будь ласка, поступайтеся місцями особам з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам. Thank you.
Станція Каштанова. This is Каштанова Station. Обережно двері зачиняються. Наступна станція Теодора Драйзера. Your next stop is Теодора Драйзера Station. Thank you.
Quimpac, кіностудія Film.ua. This is Film.ua Studio. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – торговий комплекс. Please stand clear of the doors. Your next stop is shopping center. Будьте уважні. Оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф – 160 Андрій Малишка. Your next stop is Андрій Малишка Street.
Будьте уважні. Оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень. The fare is 8 kronas. The penalty for checkless fare is 160 kronas. Nekem erről szavam az rokkel. Nekem is kell, úgyhogy vége a máson lekapjuk. Én lefényképezni fogom, jó? Te lekaphatod. Ennyire nem vagyok villamos buzin. Hát én is úgy gondoltam, hogy lekapodulgul. Fú, volt egy ilyen közlekedés barát, aki feszileg a villamoson. Ez milyen fajta? Szerintem azóta se látott ott azért bezíró kívül mást. Bezíró meg nézé. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Лісова, кінцева. Please stand clear of the doors. Your next stop is Лісова Metro Station. Ну, ось я так там. Ось я ж. Gyárilag benne van a vonalkód. Hát jó, mondjuk abban igazam, hogy talán nincs. Én a 29-es mehetünk a BMW-be. Hülye! Ez az Expo-hoz mehetünk. Зупинка – станція метро Лісова, кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою! Final stop – Лісова Metro Station. We would like to thank you for using our services. Have a good day! Борщагівка. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція – Площа Перемоги. Бажаємо вам приємної поїздки. Dear passengers, this tram is leaving from Старовокзальна station to Михайловська Борщагівка. Please stand clear of the doors. Your next stop is Перемоги Square station. Have a nice trip. Будьте уважні. Оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
The fare is 8 hryvnias. The penalty for a ticketless fare is 160 hryvnias. Площа Перемоги. This is Перемоги Square Station. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція – політехнічна. Вихід до станції метро – політехнічний інститут. Please stand clear of the doors. Your next stop is політехнічна station. Наступна станція – Польова. Please stand clear of the doors. Your next stop is Польова Station. Будьте уважні! Власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Станція Польова. This is Польова Station.
обережно, двері зачиняються. Наступна станція Індустріальна. Please stand clear of the doors. Your next stop is Industrialna station. Придбати разовий QR-квиток можна у мобільному додатку Київ Smart City, в особистому кабінеті киянина або у касах станції Київського метрополітену. Вулиця Зодчих. This is Zodchich Street. This is Григоровича Барського Street. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Булгакова. Please stand clear of the doors. Your next stop is Булгакова Street. Скаборщагівка, кінцева. Please stand clear of the doors. Your next stop is Михайловська Борщагівка. Михайлівська Борщагівка, кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою! Final stop – Михайлівська Борщагівка. We would like to thank you for using our services. Have a good day!
мама була сімей. Наступна зупинка – Кудрявський узвіз. Please stand clear of the doors. Your next stop is Кудрявський descent. Будьте уважні! З 1 квітня 2020 року оплата проїзду здійснюватиметься виключно електронними квитками. Подробиці на інформаційних плакатах. Проїжджу частину. This is Кудрявський descent. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Петрівська. Please stand clear of the doors. Your next stop is Petrivska Street. Будьте уважні! Власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Зупинка – вулиця Петрівська. Обережно, вихід на проїжджу частину. This is Petrivska Street. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – Вознесенський узвіз. Please stand clear of the doors. Your next stop is Вознесенський descent. Будьте уважні! Оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень. The fare is 8 гривнес. The penalty for the fare is 160 гривнес.
проїжджу частину. This is Вознесенський десерт.